Ох, ні. Диви, що робиться. Там такі салюти роблять. Тільки що? Я не знаю. Ніяка не встановлюється навіть, щоб забрати. Летить в сторону. Да так рядом. Жесть. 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 День, коли це сталося, рветься воєнбаза, всі додому на парафію. Вот так. Я відкривати якусь. Да, зараз я відкрию. Машину зашатало.
дивись, які, коротше, глянь, що це таке? Що це може бути? Вон куди вони летять? Ох, ні.